границ. О, зараз будут вертолеты. Уже страшно. Приховайтеся. Єме. Є. Вже бачу. Дадут меду. Вже сонце вийшло, зараз полетять на медозбір. Вже від мене відбивається. Бум-бум. Бум-бум-бум. Того берем. Берем, так. Боже. Мама. Яй-яй-яй, вони ніде не полетіли. Ми їх зараз повиганяємо, полетять. Докусив, бо не дали докусити. О. Ой. Ось тут є. З цієї сторони. Динамка непонятно яка була, що руку позакручував. Чи вона мені поломилася, чи що. Не знаю. Дайте щіточку. Тіло якийсь спокійніший. Ага. На початку. Аж трошки набрали. Нема. Пізніше буде, бо не запечатано. Вона вся в меду, але не запечатана. Ще до тиждень. Запечатаюсь, бо не буде качати. Є. Ну, то файна рамочка. За 3 кілограми вже. Прив'яги нанесли. То Карпатка. Це теж Карпатка. Карпатка і та Карпатка. Там ті завжди носили. Взятки не здіймали, ти все. Так. Було холодно в нас того року. Не було що носити, вони сиділи, дощі. Звідси. Два руї пішло. Два руї. Ну то річ, над собою забере. 3 кілограми бере. Один туди впустив, один сюди. Але він ніде не подівся, той мед нас усадив. Не докусив, вчора не дали. Пчолки. Було як подивитися до них, було зимно. Тут розпліт. Наточників немає. Редуктор пластмасовий. Така фігня. Вже щось там ламилося. Чи мед пахне нюха? Ні. Ну. Медом.
із прополісом. З воском і з прополісом. Як то ще з перою часом? Чи з чим воно там ще? І з медом. Само собою. З різню трав'я, нема сугубу, щоб злипи чи що був. І кульбаба, і зверху, і сину, що так рамочки перевертаються. Раз, і все. Поїхали. Так, викачив мед. Зараз буде найвідповідальніший момент. Так. Отакий мед. Дивимося, що тут його натекло. Самому неудобно тримати. Чого воно нікуди не ділося? Пчоли літають. Сталося. І так вийшло банячок меду. Скільки то літрів? 25 літрів. Ну, непогано. Для першого урожаю. Ще буде липа, ще щось буде. Примано варити медовуху. Може завтра буду варити.